бачимо своїх дітей, ми не бачимо своїх батьків. В нас немає вихідних і свят. Ми сьогодні прийшли, ті, хто зміг змінитися на своєму робочому місці, для того, щоб губернатор знав, що нас багато. І якщо наступного разу нас не почують, ми сюди прийдемо тисячами ФОПів. Ми будемо казати про негайну відміну законів про касові апарати, обов'язково тотальну фіскалізацію та кешбек, це стукачество. Закони 128, 129. Ось вам не подобається сусід. Ви раз в налогову, він не вибив чек. Поки ви не будете розбиратися, вибив він, не вибив, шукати його, обов'язково буде там тривати перевірка. Ви не отримаєте кешбеку, тобто грошей, бо ну немає чеку. Але у людей ж одна перевірка. Ви через неділю другий раз дзвоните, що не видали чек. На третій любий підприємець просто зачиниться. Наталія Єшанкулова 10 років торгує жіночим одягом. Говорить, заробляє 15 тисяч щомісяця. За касовий апарат їй необхідно викласти близько 30 тисяч гривень. До того ж, знадобиться й бухгалтер, якому потрібно платити зарплатню. Будуть інші витрати на обслуговування. Жінка порахувала, що за новими правилами її бізнес потребуватиме додатково близько 10 тисяч гривень. Тож їй залишатиметься 5. Конкретно для мене це понесе... Конкретно для мене у мене будуть додаткові витрати. Мій прибуток прирівнюється до дуже маленької суми. То я розумію, що додаткове адміністрування і додаткові витрати я не зможу собі дозволити. Мені потрібно буде думати, чи змінювати сферу діяльності, чи шукати роботу за кордоном. Я іщу роботу, або я іщу роботу за границею. У Марини Самітової кіоск, де вона торгує канцтоварами. Говорить, її прибуток у минулому місяці склав 2800 гривень. Вона працює сама, звільнила усіх реалізаторів, бо платити їм нічим. У мене 8 тисяч найменувань, тому що це відкритки. У мене 8 тисяч найменувань – це листівки, канцтовари, іграшки. Це ж якби як раніше у магазинах вибив чек і віддав. Це одне. А це зареєстрований у податковій, який через оце ось пік-пік-пік робить. Я повинна занести у цей касовий апарат усі штрих-коди. Уявіть собі, усіх цих листівок – 8 тисяч найменувань. І наступного разу, коли я привезу інші товари, я повинна прибрати старі з апарату і внести нові. І це можна зробити тільки пальцем. Інших варіантів внести туди штрих-коди немає. І це можна зробити тільки пальцем. Других варіантів завести туди штрих-коди немає. За словами Ірини Головко, протестувальники збираються направити до президента України звернення з вимогою скасувати закон, який зобов'язує їх встановити касові апарати. А також закон, що дозволяє покупцям скаржитися на те, що їм не дали чек. Галина Гусак, Юрій Тиний. Новини на Суспільному. Дніпро.